Сергія Васильківського бере участь Кобзар, учасник колективу хорея Козацька, пан Ярослав Крисько. Щиро-щиро дякуємо. Ми будемо мати ще нагоду сьогодні слухати його гру на бандурі, його голос, так що ми ще з ним не прощаємося. Сьогодні ми маємо нагоду бути присутніми на презентації альбому «Сергій Васильківський». Альбому, в якому зібрано понад 220 творів визначного українського митця кінця 19-го, початку 20-го століття. Альбом, який упорядником якого є Тарас Лозинський, мрією якого був цей альбом. Альбом сьогодні ми бачимо тут, в залі,
хтось його вже гортав, хтось буде мати таку можливість погортати, подивитися цей альбом. Але Тарасові, який мріяв про цей альбом багато-багато років, доля склалася так, що не судилося. Не судилося і оглянути цей альбом і синові Остапові, який так само докладався до праці над тим альбомом, який і радив батькові по якихось певних питаннях. Я би хотів би хвилиною мовчання на початку нашої дискусії вшанувати їх пам'ять. Дякую. Напевно, ще в 80-х роках Тарас Лозинський згадував, де він описує сам, перше знайомство наживо з творами Сергія Васильківського. Будучи після 4-го курсу на практиці в Харкові, я зустрівся з головним хранителем художнього музею Миколою Безхутрим. Я марив роботами Сергія Васильківського. І після розмови з хранителем мрія побачити роботи митця не лише в музеї, а й у фондах здійснилася. Я тримав в руках перлини великого українського митця. В той час вийшла друком книга Миколи Безхутрого «Сергій Васильківський», яку я одержав дарунком від автора із написом Тарасові Лозинському «Хай ніколи не згасне ваш вал душі юнацької». Микола Безхутрий, 19.07.80 року, Харків. Від того почалася здійснюватися поетапно мрія Тараса до виходу цього альбому. В ньому взяли участь художні музеї з найбільшими збірками творів Сергія Васильківського. Це Харківський художній музей, Національний художній музей України в Києві, це Національний музей у Львові, це також приватні колекціонери. Я хочу всім подякувати, хто брав участь у праці, хто надавав твори для цього альбому. Це на сьогоднішній день, напевно, найбільш повне видання творів Сергія Васильківського. Я хочу запросити до слова старшого наукового співробітника Національного музею у Львові пані Олесю Семчишин-Гузнар. Вітаю. Мені випала честь представляти групу авторів цього видання, оскільки наші харківські колеги і київські колеги не мали змоги бути на цій такій розкішній презентації, багатолюдній презентації, що не може, звичайно, не тішити. Довгим був процес формування цього видання. Пан Ігор так коротко зачепив цей так якби безтілесний період ідеї, яка зароджувалася, виношувалася впродовж всього життя пана Тараса Лозинського. Працюючи, власне, над вступною статтею до цього видання, я познайомилася ближче із споминами пана Тараса і краще зрозуміла ті його поривання видати саме альбом Сергія Васильківського. Як довго він до цього йшов? Впродовж всього життя. Через різні моменти свого особистого життя, особистих періодів. Як для нього було важливим побачити це видання? Процес такого тілесного втілення, вже тілесного періоду, почався
дослівно напередодні війни. Ще в лютому місяці наш художник, художник книги цієї Олег Паленичка казав, що були плани поїхати в Харків, відзняти твори. Але, як ви розумієте, почалась війна, такий дуже складний цей початковий період бомбардування, неспокою, тривоги, постійних тривог. І, звичайно, що мови про поїздку до Харкова і про фотографування творів, які вже були в небезпеці і ховалися у фонди, мова не йшла. Це, звичайно, дуже ускладнило завдання. Пан Тарас не попускав. Він тримав всіх так, знаєте, під таким доброму розумінні слова тиску. Має бути видання, треба над тим працювати, треба робити. Ми почали шукати контакти. Найскладніше було контакти з, власне, Харковом, бо люди були під обстрілами постійними, і говорити з ними, вийти на контакт, домовлятися про якісь речі, про статтю, про якусь інформацію, уточнення було дуже складно. Люди не виходили навіть, щоб потрапити на роботу, до того комп'ютера добратися і так далі. Тому, напевно, знаєте, коли зараз є презентація, ми дуже довго її всі чекали, думки якось так, знаєте, були розхристані, розлетілися. І от коли приходиш на презентацію і думаєш, з чого почати, що говорити, свій час ще до карантину був книжковий форум, і якось так виходило, що я виступала на кількох презентаціях книг і говорила, що кожна книга має свій характер. Знаєте, коли говорити про видання альбом Сергія Васильківського, то хочеться говорити не про характер, а про емоції. Це дуже емоційна книга. Емоційна від свого задуму до останньої хвилини її втілення і навіть до сьогоднішньої презентації. Направду. Вона емоційна, тому що вона в мене відразу пов'язується із неймовірним таким дружнім, теплим стосунком до Остапа, якого я знала ще як мого студента, пізніше ми були колегами, і ми в останній період багато працювали над виданням Модеста Сусенка і багато спілкувалися. Мені воно пов'язується із тими переживаннями батька, із смертю пана Тараса, який так тиснув, так чекав, так наполягав і залишив нам оцей обов'язок довершити. І ми це зробили спільними зусиллями дуже багатьох людей, дуже емоційними зусиллями, спілкування, коригування, бо хотілося, щоб не просто було видання про великого митця, про якого я ще теж скажу трошечки, а про, власне, ті речі, які такі виходять від душі. Закладена та ідея була глибоко в душі того захоплення. І вона, оце захоплення, передалося нам, які формували цю книжку. Багато людей над нею працювало. Олег, Роман, інститут колекціонерства, родина, звичайно, це без сумніву, працівники Київського музею, Харківського музею. Навіть коли в нас виникали питання, бо твори бувають подібними між собою, ми не могли зрозуміти по репродукціях, по тих матеріалах, що ми маємо, без інформації, чи це той самий твір, ми вишукували дрібні деталі, вишукували інформацію про них. Так, ми мали поганої якості зображення твору «Козаки в степу», які з'ясувалися, були в колекції художнього обласного музею в Херсоні. Власне, як знайти добре видання? Херсон тоді був окупований і так далі. Коли вже Херсон звільнили, дослівно через соцмережі ми сконтактувалися із керівницею цього музею Ларисою Жарких, яка пояснила ситуацію, яка надіслала нам добру світлину і описала проблему, власне, цього твору, його перебування. Вони, власне, під час окупації Херсона ця картина була вивезена поза межі України в Крим,
А тоді в центральний, здається, музей Тавриди теж евакуйовувався з Криму, і доля цієї пам'ятки невідома, але вона війшла в цю книгу. Теж були емоції, переживання, але людина пішла на зустріч. Пані Оля Денисенко величезну роботу зробила, дала дуже розлогу, широку статтю. Напрацювання варіантів макету було дуже багато. Ми і спілкувалися, і сперечалися, і шукали як найкращої подачі матеріалу. Це альбом-каталог не просто емоційний. Він передає самого художника Сергія Васильківського. Знаєте, коли напередодні сьогоднішньої презентації, там щось я вчора розхвилювалася дуже. Так не хвилювалася, розхвилювалася, ще побігла в бібліотеку щось почитати про Васильківського. Взяла статті Миколи Голубця 17-го року смерті Сергія Васильківського, 20-го року, де він дуже так цікаво характеризує цього митця. Я собі дозволю виписані цитати, щоб так не говорити від себе, знаєте, його сучасники, ті, які були ближче до нього, дуже дали гарні характеристики. Наприклад, Микола Вороний писав чи про нього і Гнат Хоткевич. Наприклад, Вороний писав: «Правдивих патріотів, що кохають штуку малярську поспіль і неподільну з Україною, кому рідний край дорожче, ніж хліба окрай, таких патріотів з-поміж українських малярів не гук. З-поміж усіх їх можна б назвати хіба 2-3 імени. От до сих, хто імен, я маю приємність зачистити і поважне ім'я, вписане в заголовку цієї статті». Стаття пані Ольги Денисенко починається цитатою харків'янина Сумцова у нарисі «Слобожанщина» в 18-му році, який пише: «В останні часи тільки один Сергій Васильківський високо держав блакитно-жовтий прапор в межах художньої творчості. Це був щирий українець, душею і серцем найкращому розумінні слова». Голубець же ж пише: «В порівнянні зі своїми попередниками, за виїмкою одного хіба Шевченка, Сергій Васильківський був першим свідомим українцем з великої літери, що й оприділило характер його творчості. Васильківський був українцем не тільки в житті, він був українським шовіністом в лапках в мистецтві». Васильківський був усе ще задивлений візією своєї тоді нещасної країни. Він любив її дужче всього в світі, дужче навіть свого малярства. Воно не було йому метою, тільки средством до осягнення цілей, що лежать поза його межами. В тому його значення. А хто би підходив до творчості Васильківського не з того боку, дійшов би до непорозуміння. Заслуга Васильківського в знаціоналізуванню нашої мистецької культури безперечна, до того ж виємкова, до відродження українського мистецтва в зв'язку з традицією кращих моментів його історії ішов Васильківський вперто і консеквентно, і це треба пошанувати. З кінця 80-х років посвячує Васильківський свою палітру виключно Україні, насамперед її природі, а відтак історії і мистецькій культурі. Свій час висловився сам Сергій Васильківський, що теж важливо. Можна прекрасно намалювати малюнок, гарно покласти вірні фарби, все зробити як слід. Та коли немає в картині того щось, немає і самої картини. І коли ви навіть бачите на екрані твори Васильківського, я впевнена, що ви з ними і знайомі ближче з оригіналами, жодна репродукція, звичайно, оригіналів не замінить, ви знайдете кожен оце щось, яке характеризує Васильківського, власне, як українця, як пише Голубець із великої літери. Альбом-каталог творів повністю відображає бачення пана Тараса Лозинського як керівника проекту та упорядника видання. Ним розроблена і концепція, і структура, здійснено підбір пам'яток, і ми її максимально дотримувалися. Можливо, за інших умов обсяг цього видання був би значно більший. Але ми виходили з того, що нам вдалося зібрати під однією обкладинкою. І як вже згадував Ігор Володимирович, але коли працював над статтею, так склалося, знаєте, теж емоційно, але об'ємно. В альбомі
представлені збірки географічно всієї України. Ми маємо Західну Україну, збірка нашого музею імені Андрея Шептицького. Ми маємо Центральну Україну, збірка Київського художнього національного музею. Ми маємо Східну Україну, Слобожанщину, Харків, збірка Харківського художнього музею. І маємо єдиний твір з Херсону, доля якого сьогодні невідома. Знаєте, я можу багато говорити, думки далі літають, але щоб не перевантажувати інформацією і своїми емоціями, коли навіть отак фрагментарно оце все збираєш, розумієш, чому саме Сергієм Васильківським так захоплювався і перетворив ідею свого життя пан Тарас Лозинський. Вони обидвоє були українцями з великої літери. Я не говорю тут багатослівно, це може так звучати, я говорю на емоціях, на правду. І оця їхня спорідненість, це їхня любов до батьківщини, втілення її в своїх мистецьких візіях, своїй творчості, вона надихає всіх нас. В цей складний період вона надихнула всіх нас, які працювали, збирали, комплектували і робили це видання. Воно емоційне і прекрасне з кожного погляду. Тому дякую вам всім ще раз. Я хочу подякувати всім авторам, які брали участь в написанні текстів до цього видання. Пані Леся мала вступне слово, а також про збірку творів Сергія Васильківського в Національному музеї у Львові. Відповідно, так само авторами текстів є пані Оля Денисенко за відділом Харківського художнього музею, а також заступник директора з наукової роботи Національного художнього музею в Києві пані Леся Толстова. Пані Леся Толстова мала було скинути нам такий відеоролик, відповідно, вітання на сьогоднішній день, а Оля Денисенко надіслала відповідно свій текст виступу. Склалося так, що вони не змогли приїхати сьогодні, але я зачитаю той текст, який би вона хотіла сьогодні, щоб його послухали. Вихід у світ вагомого за текстовим ілюстративним обсягом ошатного альбому «Сергій Васильківський», здійсненого завдяки стараннями родини львів'ян Лозинських, безумовно є значною подією для України і загалом українців у світі. Як нам видається, на сьогодні це найбільше повне монографічне видання творів художника. Об'єднані в одній книзі колекції трьох найбільших регіональних центрів культурного мистецького життя і художньої освіти України – Харкова, Києва і Львова – представляють цілісну картину творчості, доповнену роботами із приватних зібрань видатного майстра образотворчості, справжень по громадянина свого міста і краю, патріота своєї держави. Приємно відзначити, що серед низки видань про творчість художника упорядники альбома знайшли новий змістовний і сюжетно-тематичний концептуальний структурний підхід у подачі матеріалу. Це ще більш вияскравило різнопланову і багатогранну творчість Сергія Васильківського, її живописно-графічне багатство. Автор концепції видання, на жаль, нині покійний пан Тарас Лозинський, свого часу був зачарований творчістю майстра, чому сприяло ще й особисте знайомство з відомим музейником Миколою Безхутерем, автором повісті про Сергія Васильківського. Мені ще починаючи свою діяльність у Харківському художньому музеї 1979 року, пощастило спілкуватися з Миколою Безхутерем і продовжити наші добрі стосунки після його виходу на пенсію.
А перші музейні враження були пов'язані з великою ювілейною виставкою творів Сергія Васильківського, яка займала майже всю територію експозиції відділу українського та російського мистецтва 16-20 століття, яким з 1994 року я завідую. До складу виставки увійшли майже всі роботи з музею тодішнього СССР та України, а також твори з приватних колекцій. Тогочасні можливості видання були досить скромними. Невеликий чорно-білий альбом, каталог виставки, що й на сьогодні не втратили своєї науково-інформаційної цінності. Так само, як і повість Безхутрого про Васильківського, до матеріалів якої я звертаюсь і сьогодні, віднаходячи кожного разу певні цікаві нюанси і концептуальні факти. Нас, слобожан, завжди зворушує цей пієтет львів'ян перед майстрами славетної Харківської пейзажної школи, що було втілено у двох музейних проєктах, здійснених також завдяки старанням адміністрації Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького. Так само, як і щирий непідробний захват від нашого міста, а нині ще й співпереживання до його, за його непросту воєнну долю, що склалась в нинішній ситуації. Висловлюючи свою повагу і вдячність родині Лозинських, які в надзвичайно складних та особистих, так і загальнодержавних умовах повномасштабної війни довели свій задум до чудового втілення, здійснивши подарунок всім шанувальникам творчості Сергія Васильківського до його ювілею 170-річчя від дня народження. Ще раз звертаюся до всіх причетних до видання з любов'ю і вдячністю за колегіальну повагу до Харкова, надією на подальшу співпрацю між нашими музейними закладами. Бажаю успіхів і усіх починаннях. Ольга Денисенко, мистецтвознавиця, завідувач відділом Харківського художнього музею, член Національної спілки художників України. Так що дякую пані Олі за, принаймні так само, за той текст, який вона прислала, що вона є сьогодні з нами присутня. А зараз запрошую до слова кандидата мистецтвознавства, завідуючого відділу мистецтвознавства Інституту народознавства Національної академії наук України пані Софію Король. Дуже дякую. Шановні колеги, дорогі друзі, нас тут дуже багато. Ми в прекрасних залах, на прекрасній експозиції чудової людини, до багатогранної душі і серця, якої доторкнулася трошки Олеся в своїй розповіді. Я думаю, тут чимало знайдеться людей, які би могли набагато більше розказати про постать Тараса Лозинського, ніж я. Але я вам свій штрих розкажу. У мене з ним спілкування, досвіду спілкування було не так вже й багато. Але у 18-му році влітку в Іконарті була невеличка виставка творів Сельського. Ну і там поціновувачі прийшли. Все це, звісно, було малоформатне, але дуже цікаво. З захватом всі оглядали, хтось щось говорив, виступив. І всі кажуть, ну давайте, нехай виступить, тут серед нас є пан Тарас Лозинський, нехай він скаже. А він каже, ні. А вони кажуть, та як, та просимо, та будь ласка, та виступіть. А він каже, та ні, бо ви знаєте, що я зараз буду говорити. А йому кажуть, ні, все одно, виступіть. І він виступив. І свою розмову він почав з того, що він сказав. Я дуже злий на всіх. І він сказав, на кого він поіменно злий, я не буду казати. За те, що ми не працюємо над популяризацією нашого мистецтва. Це те, очевидно, що робив він. Я не знаю, звідки в нього бралися час, гроші, думки, руки, які це робили,
комп'ютер, який це писав, фотоапарат, який це фотографував. Я цього не знаю. Але ті результати, які він разом з своїми колегами, безумовно, разом з Остапом. Остап – це зовсім інша планета, але також дуже цікава колись. Напевно, хтось при іншій нагоді буде про нього говорити. Як вони це все могли створити? І все, чого торкалися його власне руки і руки його кола спілкування цих інтелектуалів, митців і людей посвячених, я б також так сказала, воно все знаходило форму свою, таку, яку би мала мати культура, яку підтримує держава. Бо оці речі з року в рік, оці альбоми, ці видання, які ми маємо можливість, хтось має можливість мати, хтось має можливість просто гортати, ми завдяки їхній праці маємо можливість це гортати. Це б мала робити держава, а не ентузіасти, колекціонери, приватні там, любителі мистецтва, правда ж? Ми це розуміємо. Але він почував себе людиною, яка вписана в конкретну епоху. Він відчував, що він має завдання, і він ці завдання робив, незважаючи ні на що. І в результаті те, що він створював, воно перетворюється все на класику. І от тепер місточок до Васильківського. Васильківський для нас класика, правда? Ми собі так подумаємо, ну, Сергій Васильківський, ну, це така класика. А уявіть собі, що його нема. Уявіть собі, що він якимось чудом, дивом, ну, не став художником, став доброю людиною в іншій сфері. Це чого ми не маємо? Це ми не маємо цього всього епосу степового. Це ми не маємо історії козаччини. Намальованої в образах. Це ми не маємо співпраці з істориком Яворницьким. Це ми не маємо співпраці з Миколою Самокишою. І отак я до чого веду? На оцій власній індивідуальній відповідальності і на відчутті себе в певному місці, в певний час відповідальним за своє життя і те, що ти робиш, і творилася отака класика нашого мистецтва. Дуже часто говорять про мистецтвознавці, ну і не тільки, про творчість Васильківського, що в нього багато сонця, що в нього багато барв, тому що він з України. Так начебто в інших країнах барв немає, і інші люди цих барв не бачать. Питання не в тому, що в Україні багато барв. І питання не в тому, що він заліз в ту траву і побачив, що там є різне зело, і його можна малювати. Питання в тому, що він, відчуваючи себе певно, ну, очевидно, хочучи виразити те, що в ньому було внутрішньо, що в ньому сиділо, то, до чого, як Олеся говорила, те, що він любив, він хотів його максимально доступно, ну, проявити, намалювати, відтворити. І так, як дуже багато художників, українців за походженням того часу, які жили, працювали в контексті Російської імперії, цього відвічного нашого ворога і поневолювача, ну не відвічного, 350 років, хай буде. Зверніть увагу, дуже багато, правда ж, наших класичних художників, таких з академічною освітою, де вчилися, ну якщо це не Західна Україна і не Краків, то це значить Петербурзька академія мистецтва. А хто там хотів залишитися? А там ніхто з них не хотів залишитися. Вони там вчилися і потім звідти втікали. Це було не їхнє, їм це було не потрібне. Вони воліли мати життя не гарантоване, але бути в тій стихії, де вони себе відчували творцями, а не попригнобленими. І от, власне, такий симбіоз творчості, таланту, знання історії, бажання виразити свої... А, і ще один момент – все кажуть, що от в українців таке, така тяга до колористики, до всього іншого. Я теж про це думала. Ну чому? Думаю, якщо є класична школа, якщо ця школа існує вже там півтора століття, бо вона з середини другої половини 18 століття, значить там би мало бути от академізм, знаєте, оця от така професійність і таке інше. А видно, не тільки в тому вся сіль, не в тому сюжет, а властиво, коли не почитаєш, а той походив з родини іконописців, а той прибився до якоїсь артілі іконописців. І оця от традиція української образотворчості, українського розуміння кольору, оця от барокова культура, яка навіть на початку 19 століття ще не вмерла,
не зникла зовсім, а перейшла от в ці якісь осередки більш розбілені, розосереджені, але все одно вони існували. Оця от українська традиція образотворчості, вона нікуди не ділася. Вона вбрана в якусь там форму академічного малярства, все одно себе пробивала. І, власне, оце то, що цінне в таких художниках, як Сергій Васильківський, це не те, що він побачив, що Волошка Волошкова, а мак червоний. А це те, що він знав, що існує повітря, що воно може впливати на середовище. Що кожен предмет оточений властиво тим повітрям. Від зміни світла змінюється колір. Все враховується, і тіні, і віддаленість, і так далі. Тобто майстерність формувалася і тоді, коли безпосередньо художник отримав освіту в академії, але й вона передавалася, власне, отими безіменними майстрами, іконописцями, осередками і таке інше. І тому я думаю, що я хочу вас всіх привітати і себе привітати з тим, що був такий Тарас Лозинський, який дуже сильно любив мистецтво, який збирав неймовірні колекції мистецькі, який вирішив, що це не для нього і не для його найближчого кола має бути, а це має бути для України. Так само були такі художники 100 років тому, які вирішили, що він буде не для себе це залишати, а буде створювати для українців, для історії, для майбутніх поколінь, для маленьких дітей, щоб вони знали, що вони не прибилися сюди невідомо звідки і невідомо хто вони, і треба тому їм їхати вчитися в дуже мудрій академії, а щоб вони знали, що вони мають на що опертися, що вони мають від чого відштовхнутися. Оце такі мої роздуми з приводу творчості Васильківського і з приводу цього прекрасного альбому, з яким я нас всі хочу привітати. Дякую. Запрошую до слова заступника голови Інституту колекціонерства при науковому товаристві Шевченка, кандидата технічних наук пана Юрія Юркевича. Добрий день, шановне панство. Я включив. Трошки ближче. Ближче. Добре. Отже, ще раз добрий день. Я би хотів на сьогоднішній захід подивитися під трішки іншим кутом зору. Я хочу вас повернути на 5 років назад, коли Тарас Лозинський святкував своє 60-річчя. Ця подія, багато хто був тут присутніх був на цій події, і пригадую, що ця подія відбувалася у трапезні монастиря домініканців. Було чимала кількість запрошених гостей. Цю подію супроводжував виступ Тараса Копадіченка і хореї козацької. І перед тим цим гуртом ходив собі Тарас Лозинський в такому старшинському жупані з автентичними срібними гудзиками в шароварах і шаблею на боці. І лапав на собі такі трохи здивовані, трохи іронічні погляди, але він дуже щиро і безпосередньо пояснив, що відбувається. Він сказав: ви знаєте, коли я був ще малим, по телебаченню демонстрували телепостановку «Запорожець за Дунаєм», і вона справила на мене дуже велике враження. Я просив батьків, щоб вони мені також справили такий козацький стрій. Вони мені, звичайно, того строю не справили. І от зараз, в своїх 60 років, я з обідки зробив подарунок. Я перед вами ходжу у цьому козацькому строї. А до чого я все це говорю? Я це говорю до того, що Тарас належав до тої, напевно, рідкісної групи людей, малочисельної, напевно, дуже рідкісної, які зумів зреалізувати, якщо не всі, то практично більшість своїх дитячих і юнацьких мрій. Я би міг навести дуже багато таких прикладів, а я тільки на двох зупинюся. Коли ми були старшокласниками, Андрій Цибко відшукав ключа від секретної батькової книжкової шафи. Батько – професор університету, професор історії. В тій шафі тримав різну літературу. І серед того був історія українського війська Тиктора, ілюстрована історія України Грушевського і націоналізм Донцова. Він так по великому секрету і на короткий термін часу вдавав нам ці книжки почитати.
Тарас був таким ентузіастом, що велику частину того прочитаного конспектував, навіть маму залучив до тої справи. Донцов до нас справив найбільше враження, хоч чесно признаюся, ми величезну частину прочитаного не розуміли. І якось Тарас при нагоді так сказав: «О, якби то дожити до такого часу, щоб цю книжку можна було купити у магазині». І ось в 2016 році вийшов 10-й том збірки творів Донцова, і властиво він вийшов, власне, завдяки організаторським здібностям Тараса Лозинського. Коли він намовляв Багана почати це видання, то Баган так досить скептично поставився до того, що це вдасться зреалізувати. Тим не менше, за, здається, 4 або 5 років вийшли всі 10 томів цього видання, і, як бачите, в значній мірі, в дуже значній мірі, завдяки організаторським здібностям Тараса Лозинського. Подібна історія була із Васильківським. Я вже на відкритті цієї виставки згадував, що приблизно десь 75-го року в журналі «Україна» була така розгорнута стаття про Васильківського. Там була репродукція на цілу сторінку, це козацька левада, і кілька менших репродукцій на козацьку тематику. І Тарас так казав: от якби побачити ці роботи в оригіналі. В той час нам Харків видавався дуже далеким містом. Але буквально десь через 4 або 5 років Тарас вже зреалізував і цю свою мрію. Він побував в Харкові, як ви чули, запізнався з Миколою Безхутрим і бачив роботи не тільки з експозиції музею, але й з його фондів. Хто спілкувався з Тарасом, то знає, що він для себе вибудував таку дуже струнку ієрархію наших митців-художників в залежності від їхнього вкладу в українське національне мистецтво. І Сергій Васильківський в цій ієрархії займав одне щільних місць. Тому не дивно, що Тарас так поступово, але впевнено підходив до реалізації цього альбому. Як бачите, він залучив твори з основних українських музеїв, збірок основних українських музеїв. Залучив до цього видання дуже кваліфікованих мистецтвознавців, які супроводжували цей альбом відповідним кваліфікованим текстовим матеріалом, запропонував свою схему подачі візуального матеріалу. І що не останнє значення мало, він і дав основну частку коштів, які були необхідні для видання цього альбому. Так що, як бачите, він пішов навіть далі від своєї дитячої мрії. І от зараз ми маємо нагоду оглядати цей чудовий альбом. Ну і, звичайно, я не можу згадати ще про одну мрію Тараса. Він дуже часто говорив, напевно, ті, хто його близько знали, чули чи від нього, що він мріє про парад українського війська на Червоній площі. Так, як колись Катон старший при кожній нагоді згадував, що Карфаген має бути знищений, так Тарас говорив про цю річ. І я думаю, що ця його мрія, то, напевно, не мрія, а така візія, буде зреалізована. Напевно, не при нашому житті, але неодмінно буде зреалізована. Тому дякую вам. Цього видання проходить в тих залах і виставка Тараса, де ми в 2013 році так само презентували виставку Сергія Васильківського зі збірки Харківського художнього музею. Практично вся збірка Васильківського з фондів Харківського художнього музею була експонована в цих залах. А в 2015 році Харківська пейзажна школа поверхом вище, коли ми зняли нашу постійну експозицію, і в час, коли була загроза в 2015 році для Харкова, в часі російсько-української війни, ми найцінніші твори були забрали і представляли майже півроку. Харківська пейзажна школа була представлена в стінах Національного музею у Львові, де моя мрія так само була колись, щоб Васильківського обов'язково показати у Львові. Ми зробили це два рази. І, напевно, для всіх це було так само певна можливість ознайомитися
ще глибше з творчістю визначного українського митця Сергія Васильківського. Я зараз хочу запросити до слова доньку Тараса Лозинського, яку він дуже-дуже любив, яку, як він любив своїх внуків, її дітей. Устино, прошу, Устина Будинкевич, прошу сюди. Всіх вас вітаю, рада тут бачити. От, дуже вдячна доповідачам. І знаєте, скільки себе пам'ятаю, то тато завжди мислив певними пластами, категоріями. Він абсолютно не був людиною мізерною. Завжди його турбували якісь державотворчі проекти, питання. От, і і, власне, так само до того і належало, особлива любов в нього була до художника Сергія Васильківського. Тут було так прочитано десь трішки так клаптикову, от, але маючи в руках татові спомини, я б хотіла зачитати, тут є окремий такий епізод, власне, як він описує про своє знайомство з Сергієм Васильківським. Отже, після 4-го курсу нас послали на практику до Харкова. Знову на 2 місяці. У Харкові ми працювали на заводі в цеху, де виготовляли деталі для поліграфічних машин, що йшли на експорт. На дорогу мені виділили гроші з розрахунку 3 рублі на день. Але коли я зайшов у Харкові до книжкових магазинів, то за кілька днів моя денна норма грошей вже становила 1 рубль. Так на той рубль на день я протягнув всю практику. І залишився живим. Їдучи до Харкова, мені потрапила на очі маленька стаття про подарунок родини Подкопаєвих своєї колекції Харківському художньому музею. Там було фото, де колекцію перебирав головний хранитель музею Микола Микитович Безхутрий. Я тоді марив роботами Сергія Васильківського і мав бажання побачити його роботи не тільки в галереї, а й у фондах. Але таке міг організувати тільки Безхутрий. У музеї я спитав, коли можна застати цього пана, на що почув відповідь, що він вже не працює, що вже пішов на пенсію, але на моє прохання і на здивування дали його адресу. І я вирішив піти до нього. У Харкові майже всі тоді розмовляли московською мовою, тож я не знав, як заговорити, коли відчинять двері. Коли відчинили двері, я побачив жінку, яка спитала: «Кого вам?» «Здравствуйте», – сказав я, – «мені нужен господин Безхутрий». «Пан Безхутрий», – почулося з кімнати. Я продовжив розмову українською. Він вислухав моє прохання, був, певне, здивований, що поліграфіст-механік хоче бачити Васильківського. Він пообіцяв допомогти, але щоб я у музеї сказав, що роблю наукову роботу про твори Васильківського. Дав мені свій телефон і сказав зателефонувати за кілька днів. Дозвіл було отримано, і я мав змогу тримати в руках ті перлини великого українського митця. Я декілька разів заходив до Безхутрого. Зрештою, попри вікову різницю, між нами зав'язалися дуже теплі стосунки. У той час вийшла друком його книга «Сергій Васильківський», яку я одержав в подарунок із написом Тарасові Лозинському: «Хай ніколи не згасне пал душі юнацької. Безхутрий, 1980 рік. Харків». Отже, знаєте, перш за все хочу теж сказати, що неодноразово, будучи свідком, як тато десь розглядав картини Васильківського, то вони його страшенно захоплювали. Він в першу чергу говорив про те, що «Устина, глянь, яка тут шалено красива Україна, вона просто розкішна», так? І тато особливо захоплювався козацькою тематикою. Цю, очевидно, ідею видати альбом він проніс фактично крізь своє, я скажу, очевидно, не дуже довге життя, так? От. Коли не стало Остапа, то тато собі взяв за обов'язок видати цей альбом в пам'ять про сина. І, знаєте, пам'ятаю момент, коли за місяць до відходу батька ми були з ним в лікарні, в медінституті, і ми отримали дуже-дуже нехороші аналізи. І між нами така мовчанка, ми сидимо на кріслах, очікуючи ще прийому в одного лікаря. От.
І тато каже, що от би встигнути видати ще два альбоми – Сергія Васильківського і свій власний альбом. На жаль, татові це не вдалося. Але, очевидно, він передав естафету. Естафета дуже непроста, дуже відповідальна, гідна. От. І це для нас, для родини, для друзів – це, в першу чергу, обов'язок і теж данина батьковій праці і любові його до мистецтва. І, в першу чергу, до України, бо, знаєте, популяризація мистецтва – це не тільки якийсь крок в мистецькій сфері. Це, в першу чергу, так само державотворчий крок, тому що кожен з нас є частинкою нашої української держави. Тому я дуже дякую всім, хто долучився до альбому. Велике дякую Олегу Паленичці, який дуже довго вистраждав цей альбом, дуже багато доклав зусиль. От. І теж смішний момент, пам'ятаю, ну, такий відносно смішний, почалося повномасштабне вторгнення. Десь за 2 чи за 3 дні приходить тато до нас додому і каже до зятя, до Марка: слухай, треба збиратися до Харкова їхати, бо треба фотографувати альбом Васильківського. От. Ну, звичайно, це не вдалося, але вже як вийшло. Тому дякую всім присутнім, дякую всім, хто доклався. Дай Бог, це гарна традиція. І, знаєте, тато теж говорив про те, що він дуже переживає, що оце книговидання, воно зазнає вже свого падіння, так? Тому що, очевидно, молоде покоління не підхопило тої ініціативи. Я дуже сподіваюся, що гарна традиція має далі жити. В нас дуже багато роботи. Українське мистецтво, воно неймовірне, і є дуже багато сфер, які ще не розкриті, не побачені. Тому навіть попри цей складний час війни, все одно закочуємо рукави і працюємо далі. Один для одного, для майбутніх поколінь. З любов'ю. Дякую. Пане Ярославе, Тарас дуже любив виконання музики, пісень гурту Хорея Козацька. Напевно, перший раз ми були разом з ним в Києві, будинку визначних діячів української культури на Саксаганського, так? Де була презентація альбому «Мамай», який підготувало видавництво «Родовід», і пані Ліда запросила, була тоді гурт, і вперше ми мали нагоду з ними і поспілкуватися, і послухати їх. Пане Ярославе, прошу вас. Я хочу викликати канц до Святого Юрія, бо по очима у всіх нас є Святий Юрій. Це буде цікавий досвід поєднання візуального і аудіального. Святий Юрій покровитель нашого війська. І молимося, щоб поміг нам здолати того змія, який до нас присунув. Тих змій, що посеред нас часом трапляються, і тих змій, що живуть в серці кожного з нас. Щиро Бога!
вище, бо те люте є сміїще. В нього з рота огонь паше, в нього з очей іскри скачуть, де не взявся святий Юрій на білому на коні з копією у руці. Вдарить цмока серед ока, забив цмока на віки-віки. Що за це ти хочеш, Юрій, може хочеш срібла злата? Може хочеш розписання по всім світу розсилання, щоб читали і співали, і Юрія величали. Я не хочу срібла звати, а я хочу розписання по всім світу розсилання, щоб читали і співали, і Юрія величали. Олеся Самчишин, до того прошу. Я перепрошую, ще так знову ж визріло ж всередині. Неможливо втримати в собі, тому ще одна така коротка репліка. Власне, до музики і виконання пана Ярослава. Слобожанщина славилася тим, що її населення любило танцювати і музикувати. Грало на різноманітних інструментах, в тому числі на струнних. І Сергій Васильківський був багато обдарованою особистістю. Він прекрасно володів всіма струнними інструментами, грав на супілці, флейті, і його сучасники, друзі відмічали, що було дуже приємно слухати його тенор, коли він виконував народні пісні і акомпонував собі на бандурі. Коротка репліка, але вона знову ж таки об'єднує цю особистість. Я хочу подякувати щиро всім, хто сьогодні прийшов до музею на презентацію цього альбому, на вшанування пам'яті Тараса Лозинського. Життя продовжується, пам'ять людська так само має своє продовження. Тарас лишив по собі, окрім тих видань, над якими він працював, ініціатором яких він був, багато мистецьких художніх творів, які так само живуть, які дають спомин за нього, які є в різних колекціях, музейних, приватних. Я думаю, що з часом, з року, через певний час, як ця велика виставка, вони відбудуть десь періодично відбуватися, чи в музеях, чи в галереях, але це знову ж таки продовження того життя, продовження пам'яті про того визначного українського митця, колекціонера, мецената, шанувальника українського мистецтва, шанувальника нашої рідної України. Щиро-щиро дякую вам, що ви є сьогодні з нами.